Артисти національної опери сьогодні по обіді прийдуть під стіни Мінкульту, щоб оскаржувати звільнення з роботи. Причиною скандалу стали контракти, які керівництво Нацопери змушує підписувати працівників, посилаючись на зміни до закону про театр та театральну справу. Деталі ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Щойно на сцені вгамувались пристрасті героїв опери «Кармен», як глядачі стали свідками скандалу, що вирує за лаштунками головного театру країни. Артисти, які вважають себе незаконно звільненими з театру, були змушені звернутися по допомогу до публіки. Майже половина артистів, які наразі зараз виконують виставу, знаходяться під загрозою звільнення за непідписання ганебного антиконституційного контракту, який нам пропонує театр. Тому нам не залишається іншого виходу, як оприлюднити в Театрі національної опери України перед глядачами цю болючу проблему. Вже наступного дня артистів, які виступали проти звільнень, до театру не пускають, навіть для того, щоб забрати речі та інструменти. Віолончель, старовинна, на якій я працювала, з прекрасним звуком. Я вже декілька днів не можу займатися на інструменті. Я не маю доступу, мене не пустили. Ви заберете чийсь інструмент. Де я вас буду шукати? Який чий? Я не знаю. У нас ключі тільки від власних шаф. Я не знаю, від ваших шаф. Я майже 20 років прийду. Ви нас приймаєте за шахраїв? Артисти опинились на вулиці після того, як відмовились підписувати новий контракт з дирекцією театру. Його умови вони називають рабськими. Кабальні умови, просто суцільне рабство. Тобто, якщо працівник порушує умови контракту, його звільняють. Ми мусимо повністю підпорядковуватися безоговорочно і взагалі без всяких моментів нашому керівнику. 10 артистів національної опери, серед яких співачки, балерини, скрипалі і віолончелісти, вирішили відстоювати свої трудові права в суді. Вони наполягають, щоб залишився в силі їхній попередній довгостроковий договір з театром, на основі якого вони працювали багато років і його умов не порушували. Написано, припинено безстроковий трудовий договір. Коли я бачила цю запись трудової книжки, я на наступний день плакала. Прекратила зі мною трудові відносини. Ні за що, ні про що. Ні тому, що я не нарушала трудову дисципліну. Правильно? Ні тому, що я не прийшла п'яна на роботу. Або не виконала якісь свої трудові обов'язки. Або я як артистка не вийшла на сцену. Або щось не так нарушила. Керівник юридичного департаменту національної опери коментувати ситуацію відмовилась. Я відмовляюсь від будь-яких коментарів. Сьогодні артисти влаштовують акцію протесту під Міністерством культури, а щоб їх краще почули, обіцяють прийти з музичними інструментами. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер.